Добрий вечір. Ви дивитесь «Дзеркало». Центральною подією минулого тижня стало проголошення Петром Порошенком припинення антитерористичної операції. Хоча насправді бойові дії на Сході продовжувалися, оскільки самопроголошені церкви Луганди та Домбабве не визнають ані України, ані її президента. Терористи продовжували атакувати українські частини, ті були змушені відстрілюватися. Мирна пропозиція Петра Порошенка зависла у повітрі. Чого було б і слід очікувати, бо з ідіотами домовитись неможливо. І це не образа, це констатація факту, бо ж, або ж діагноз. Ось пряма мова царя всієї Луганди мосьє Болотова. У нас своя незалежна республіка, в якій вибори пройшли і в парламент, і... главы республики. Поэтому я не представляю, что он собирается здесь делать. Слаживать оружие здесь никто не собирается до полного вывода войск или истребления личного состава украинских наемников. Звернула увагу на жест. Перед тим, як збрехати, воно ріпучіше. Мисля прийшла і нікого в хаті не застала. І хто ж тобі, дурнику, сказав, що у Луганді були якісь вибори, тим паче парламенту? І чому це чмо вважає себе законно обраним чмом, а не просто чмом? Ну, а слажувати – це взагалі свідчення відсутності навіть середньої освіти. Ті 112 бомжів, які іменують себе народом Республіки Луганда, не путати з населенням Луганщини, мають достойного царя. Хоча й домовлятися з ним справа безперспективна, як бачите. Так само безглуздо й сподіватися на те, що Росія припинить надавати терористам підтримку людьми та озброєнням. Ні, Володимир Путін для Заходу скаже, що він підтримує припинення вогню і в той же день посуне, як він розробив, війська поближче до українського кордону. Тобто домовленості як з Лугандами, так і з їх хазяїном – не варті навіть паперу, на якому вони написані. Це ще Бісмарк розумів. Розуміє це і Петро Порошенко. Для чого ж він оголосив припинення вогню аж на цілий тиждень? Причин дві. Перша – це вимога європейської процедури врегулювання озброєного конфлікту. Друга – не варта до 27 червня, коли відбудеться підписання економічної частини угоди з Європейським Союзом, розгортати бойові дії. Розуміючи, що цю війну можна виграти не у військовому, де ми один на один з ворогом, а тільки у дипломатичному протистоянні, де на нашому боці більшість впливових держав, Петро Порошенко змушений діяти в рамках вимог наших європейських прихильників. Крім того, на тлі військової пасивності України агресивність терористів та Кремля становиться наочною як для світової спільноти, так і для адекватних мешканців Донбасу та Луганщини. І вже після 27 червня у України буде повне моральне право, воно є і зараз, зачистити свою територію від гопників зі зброєю, надавши можливість прихильникам руського міру запакувати ватники у валізи та виїхати в СРСР, як вони того й бажали. Однак, якщо влада намагається бути гуманною по відношенню навіть до ворогів, вона має бути вдвічі турботливою до власних громадян, особливо тих, які зараз зі зброєю в руках виборюють незалежність нашої держави. Поки що такої турботи з боку саме держави воїни, так і їх родини, не відчувають. Півтора місяці тому Суми прощалися з Олександром Аніщенком, командиром Сумської Альфи, який загинув під Слов'янськом, рятуючи життя товариша. Голова обласної державної адміністрації Володимир Шульга навіть збирався виступити з ініціативою про присвоєння йому звання Героя України. Виходячи з численних звернень громадян, а також з того відношення громадськості, яке зараз є, з того патріотизму, який зараз є на Сумщині, я прийняв рішення звернутися до керівництва країни з пропозицією про присвоєння звання Героя України, на жаль, посмертно, Олександру Аніщенку, нашому бойовому офіцеру, нашому герою України, який витягував своїх товаришів.
поля бою і, на жаль, загинув. І я вважаю це правильне рішення, і я звернусь з понеділка до керівництва країни. Протягом місяця всі українські ЗМІ тиражували звернення матері Олександра Онищенка до Путіна з вимогою припинити агресію проти України. Але потім все раптом закінчилося. Героя посмертно нагородили орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня, як і інших поранених та загиблих офіцерів. Звання героя отримали лише троє, що загинули у червні. Можливо, їх начальство більше потурбувалося про це, ніж відповідальні особи у нашій області. Але від того не легше родині загиблого Олександра Онищенка, яка повірила обіцянкам. Як мені вдалося з'ясувати, подання на присвоєння йому героя оформлено лише недавно. Зрозуміло, що у державі і без цього багато проблем – політичних, економічних, соціальних. Але якщо зараз в умовах війни не турбуватися про власних захисників, вирішувати ці проблеми буде вже інша держава. Зараз сумчани служать як у підрозділах міліції та Нацгвардії, так і у військових формуваннях. Частина з них беруть участь в антитерористичній операції. В останніх мобілізовані, забезпечення котрих було далеко недостатнім, що не може не турбувати їх рідних. Ребята находятся сейчас, как мы это все понимаем, в зоне боевых действий. У них нет ни бронежилетов, ни касок, ни теплых вещей, ни спальников, ни гвоздей, ни лопат, ни топоров. Абсолютно ничего. Мы сами собираем помощь. Схожі проблеми і у військових батальйону територіальної оборони. 9 червня його перекинули на кордон з Росією до Луганщини, фактично у зону бойових дій. Але від держави наші хлопці отримали мінімум до обіцяного. Зараз я живу від новин до новин. На кожен годину в кінці без п'яти ставлю будильника і йду на новини. Від дзвінка до дзвінка, з ранку до вечора. Понеділок мене поїхали на вівторок, уже зв'язку немає. Це було жахливо пережити. Зараз вже з цим звиклися. Взагалі багато чого не вистачає. Навіть треба і лопати ті, якими копати окопи, і все найнеобхідніше. Найбільше чого не вистачає, це бронежилетів, бо ми не знали, що наших хлопців туди відправили без бронежилетів. Каски шоломи є 53-го року випуску. Якщо держава не виконує свої зобов'язання, на допомогу своїм захисникам приходять прості люди. По пам'яті напишіть, будь ласка, це для двох постав. Ось сідайте, удобно, по пам'яті. Теплі речі, печиво, цигарки, може, там, носки. Хто допомагає речами, а хто власними, навіть і невеликими грошима. Щасти вам, дякую. Таким чином, в час, коли державні інституції виявилися нездатними адекватно реагувати на потреби часу, на допомогу воїнам прийшло все суспільство. Не стали виключенням і органи місцевого самоврядування, як частина громади. Показовою у цьому сенсі стала сесія облради. Головним питанням сесії стала підтримка сумських військовослужбовців, що перебувають на сході держави. Про те, чого потребують учасники антитерористичних операцій, доповіли начальник обласної міліції та перший заступник військового комісара області. В умовах дефіциту державного фінансування виникла нагальна потреба в забезпеченні особового складу речовим майном, спецзасобами, засобами радіозв'язку. Матеріально-технічне забезпечення повинно бути на високому рівні, адже від нього має залежати життя працівників. Вартість комплекту засобів індивідуального бронезахисту та одного співробітника складає 9 тисяч гривень, речового майна – понад 3 тисячі, засобів радіозв'язку – близько 2 тисяч, загалом – майже 14 тисяч. І всього потреба в коштах складає близько 1 мільйона 800 тисяч гривень. Стосовно бронежилетів. Да, дійсно, в Збройних силах України на даний час бронежилетів немає, не вистачає. Міністерство оборони уклало договір з підприємством ТМ-3000 на закупівлю понад 20 тисяч бронежилетів. Спроможність цього підприємства приблизно 200-250 бронежилетів на добу. Тобто кількість цих бронежилетів також обмежена. Не можу не вставити коментар. Перше, чому одне підприємство?
Далі. Бойові дії на Сході тривають вже 2 місяці. Проста арифметика. 200 на 40 днів – це вже 8 тисяч. Чому виділені на потреби армії кошти використовуються по-дурному? Потрібні засоби зв'язку, прилади нічного бачення і так далі, і так далі, а закупається постільна білизна. Тут же виникає запитання до наших депутатів у Верховній Раді. Чому не переймаються вони тим, щоб приймати рішення, які б могли прискорити забезпечення армії? Чому не сидять за ґратами ті, хто через байдужість, саботаж або крадіжки стримує забезпечення армії необхідним? Можливо, можна буде довідатися, чому не прийнято рішення про звання Героя України для Олександра Аніщенка. Нарешті-решт. Депутат-мажоритарник від Сум Олег Медуниця зараз у Канаді. Мабуть, збирає кошти для допомоги нашій армії. Так може краще замість цих декількох тисяч дати лад кільком мільярдам, котрі вже виділені з держбюджету? Може, тоді не треба буде витрачати кошти обласного бюджету на підтримку армії, достатньо просто привести до тями або поміняти тих, хто відповідає за тилове забезпечення? Я не знаю, чи чули там у Канаді голос дружин мобілізованих сумчан. Ви розумієте, що нету времени ждать. Просто нету времени. Поскольку вони нужны були ще 10-го числа, коли їх увозили. Понимаете, просто, ну, по-человечески, они без ничего. Вы понимаете, никакие деньги, никакие компенсации, ничего не вернет нам мужей, сыновей, отцов, детей. Держава чомусь знову перекладає вирішення державних проблем на місцеві органи влади. Сьогодні, зараз якраз ми будемо ці питання розглядати, в тому числі ті, які ви підіймали. Те, що стосується забезпечення. Дійсно, питання, які належать до компетенції Міністерства оборони, ми, як депутати, вимушені зараз поправляти. Давайте скажемо відверто. Ну а двічі представник держави, і депутат, і голова обласної державної адміністрації одночасно Володимир Шульга в черговий раз пообіцяв. Багато хто стурбований тим, що наші хлопці, які зараз знаходяться на півночі Луганської області, без відповідного обладнання. І я вважаю це неприпустимим. Я вважаю, що якщо сьогодні-завтра я не побачу представника Генерального штабу, буду звертатись особисто на головнокомандуючого з вимогою повернути наших хлопців назад. У нас немає іншого шляху. Це наші діти, і ми повинні їх убезпечити. В результаті депутати проголосували за рішення виділення більше 2 мільйонів гривень на нагальні потреби сумських військовослужбовців. Окрім цього, склали текст заяви до центральних органів влади з проханням терміново вжити низку заходів, серед яких, зокрема, відміна конкурсної закупівлі для потреб армії, заборона залучення у бойових діях військових без необхідної підготовки, а також належне документальне оформлення учасників антитерористичної операції. Ну а фракція КПУ в обласній раді відправить до центральних органів влади іншу заяву з вимогою терміново припинити бойові дії, розпочати переговорний процес та ініціювати референдум щодо політики, економічного та адміністративно-територіального устрою держави. Словом, все це те, що завіщав великий Путін. Про потреби наших військових, які зараз захищають нашу вітчизну на сході України, ми поговоримо з батьком одного з командирів сумського батальйону Володимиром Лавриком. Доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, от що на сьогоднішній день є нужним для наших бойців? Сумському батальйону в першу чергу нужно, звісно, бронежилети і сучасне оружие. Которые надо обеспечить. И не хватает самих бушлатов. Ночи холодные, и надо, конечно, обеспечить бушлатами. А в том, что касается питания? Питанием сейчас очень хорошо весь батальон. И батальон просил передать большое спасибо всем сумчанам, жителям Сумской области за помощь оказанную. Все сейчас с питанием нормально стабилизировалось.
Ну, вот вы были на сессии областного совета. Какие требования вы предъявляли в первую очередь? И, скажем так, насколько вот реакция была адекватная со стороны наших депутатов? Первые требования мы предъявляли те средства, которые были собраны жителями Украины, 144 миллиона, они лежат мертвым грузом. Нужно их без тендера надо ускорять, чтобы и покупать, закупать, точнее, современное оружие и защиту. Ведь администрация областная и депутатский корпус пошел нам навстречу, и мы потребовали обращения депутатского корпуса к нашему президенту, Верховной Раде и правительству, чтобы они быстрее ускорили, значит, использовали эти деньги, которые собраны гражданами Украины. Владимир Иванович, насколько я понимаю, в принципе, непосредственно боевых действий вот в том районе, где расположен Сумской батальон, нет? Да, сейчас они обустраиваются, пока ведь боевых действий нету. Они находятся в Луганской области. Больше говорить не буду остальное, понимаете? В Луганской области все нормально, пока они не вступали в контакт с боевиками, пока есть. Ну, то есть фактически, насколько я понимаю, это как бы такое эшелонированная оборона от наших бывших друзей. Друзей, да. Они стоят как раз оборона, сильная линия обороны. На ваш взгляд, вот какие первоочередные шаги может предпринять сумская общественность для того, чтобы помочь нашим землякам на востоке Украины? Ну, сейчас помощь, конечно, большая была, самая, и средствами, и питанием, и деньгами. Значит, сейчас мы закупаем, что необходимое. У меня связь с командиром батальона непосредственно. И он мне говорит, а я обращаюсь к военкому, руководителям областной рады и самой администрации областной и городской, все идут навстречу нам. Одна только просьба, чтобы, значит, жены, родители были не забыты руководителями местных там советов, городов и районов, где призваны, откуда призваны военнослужащие. Что вы имеете в виду конкретно? Ну, вот бывает так, что какие-то потребности осталось, значит, там в садике вот устроить, где-то что-то. То есть помочь нужным матерей, которые и жен, которые что-то обращаются к администрации. Ну вот я, насколько помню, было одно из требований провести ротацию, то есть вернуть тех, кто мобилизован, назад. Значит, одно из требований было такой ротации, но это нереально, потому что это очень сложно. Но будет ротация, мы договорились, что какой-то срок времени будет ротация. А нет такой опасности, что все оттуда уйдут, да? А в конечном счете вот эти вот зеленые человечки и все эти сепаратисты окажутся в Сумской области? Нет. Как настроены вот люди, ваши? Батальон очень настроен положительно, то есть они по-боевому подготовлены сейчас и стараются выполнять приказы командиров своих и правительства, и государственного командования наших вооруженных сил Украины. Взаимодействуете ли вы как-то с вот ваша группа? Я так понимаю, что таких групп несколько, которые оказывают помощь нашим землякам, находящимся в зоне антитеррористической операции. Да, мы задействованы с одной группой, которую возглавляет депутат Верховного Совета Медуница, его помощники, и мы с этой группой работаем, с этой группой одной. А остальные группы мы нет. Ну, я знаю, что как бы помогают очень многие. Вот многие я был помогают, свидетелем того, как глава нашего управления внутренних дел и мэр города приехали на Гуалак Лоджерс, и там они договаривались об том, чтобы была оказана какая-то помощь. Вот от именно от предприятий есть помощь? Есть от небольших спонсоров, бизнесменов. И много от граждан Сумской области. Хорошо. Ну вот что делать тем сумчанам, которые хотят оказать помощь нашим землякам? Нужно обращаться в штаб, где у нас находится возле памятника Шевченко, там вот, где газета «Панорама» на первом этаже. Там есть Андрей, и к нему можно обращаться. Или ко мне по телефону звонить
непосредственно как одному из командиров, лицо одного из командиров, 0,95, 0,66, 23,01. Владимир Иванович, настроение людей там, в зоне боевых действий, насколько, скажем так, вот по их прогнозам, насколько долго продлится это состояние неопределенности и опасности? Ну, это тяжело сказать, как будет поведут себя эти все боевики, и как зависит все от обстановки, которая там в Луганске и в Донецке. Сейчас сказать никто не может, потому что очень сложно предсказать действия наших друзей в лапках. Ну что ж, Владимир Иванович, пользуясь возможностью, прошу передать нашим землякам через вашего сына наши слова поддержки от нас, и мы готовы оказывать ту помощь, которая в наших силах для того, чтобы каким-то образом помочь им преодолеть вот ту тяжелую ситуацию, которая сложилась и у нас в стране, потому что мы на них очень надеемся. Большое спасибо, я все передам. Спасибо. Поки одна частина українських патріотів виборює незалежність держави на Сході, інша частина намагається капіталізувати Майдан. В центрі уваги приватизаторів демократії опинилась посада голови обласної державної адміністрації, оскільки теперішній очільник області за сумісництвом є народним депутатом і нібито має звільнити крісло. У п'ятницю Рада Майдану планувала обговорювати майбутніх кандидатів на посаду голови обласної державної адміністрації – Миколу Трофіменка, екс-очільника Сумихімпрому, та В'ячеслава Шапошника, екс-очільника обласної ради, а також дати оцінку роботі Володимира Шульги. Але перечепилися за внутрішні чвари. Слово за слово і почалося. Пішла драка. Шановні колеги! Були спроби повернутися до діалогу, але терпець урвався у можливих кандидатів, які покинули засідання. В президії Ради Майдану одразу пояснили, чому справа загальмувала. Ну невже в нас, в Сумській області, немає жодної людини, яку ми можемо видвинути на посаду губернатора Сумської області? Він нам сказав, ні, нема, я такої не бачу людини, кроме мене одного. Він сказав, кроме двох, ні, я дословно скажу, він сказав, кроме двох кандидатур. Одна кандидатура, яка я знаю, це Суганяка, ну він зараз вже займає посаду начальника юстиції, друга кандидатура це я, це Юрій Михайлович. Через що сьогодні в нас не може це питання ніяк іти? Президенту нічого порадити не змогли, але сутички на цьому не закінчилися. А що скажи? Я тебе документи. Не обійшлося минулого тижня і без чупакабри постреволюційного часу. Це я про правий сектор. Щоправда, деякі з хлопців подалися на схід батьківщину захищати, а от сумська організація вирішила, що терористи – це не біда, а головним ворогом держави є теперішній очільник області, тому що залишився депутатом. Спочатку під стінами адміністрації провели флешмоб. Потім подалися з плакатами до кабінету губернатора і на сесію обласної ради. Але тут на заваді встав міліцейський пост. Тобто ви зараз захищаєте злочинця Шульгу, правильно? Злочинця. Чому злочинця? А тому що він сумісник, це грубе порушення законодавства України, правильно? Оскільки у нас розгул демократії, бунтівникам навіть дали слово. Доки ви будете пити кров із Сумської області, об'єднуючи посади народного депутата України і губернатора, грубо порушуючи законодавство України. Нагадаю, що очільник політичної чупакабри правого сектору Дмитро Ярош набрав на виборах менше проценту. Тобто активісти цієї організації у Сумах, чесно кажучи, нікого крім себе не представляють. І така повага до маргінального по своєму складу та методам політичної боротьби політичного суб'єкта виглядає трохи дивною. Та й взагалі бажаючих капіталізувати нібито причетність до Майдану розвелося дуже багато. І не всі з них адекватні.
16 червня двоє чоловіків на підпитку зайшли до продовольчого магазину, лаялися, а на зауваження продавця один з них почав погрожувати пістолетом. К нам обратились продавці. Сказали, що двоє неізвісних угрожали їм пістолетом, після чого вони скрились. Ми їх обнаружили за магазином. Вони нам оказали фізичне сопротивлення, нам і були задействовані спецсредства, після чого поміщені в автомобіль служебний і прослідували Сумської МВ для далішого розбирательства. Правоохоронцям чоловіки назвалися учасниками антитерористичної операції. Я покладвіяття я вийшов. На Майдані? Ні, на Майдані. В Маріуполі. 9 мая. Я приїхав з Одеси. Коли їх героїчне минуле не взяли до уваги, затримані почали скаржитись на міліцейське свавілля. Стояв за магазином, пив пиво. Сотрудник правоохоронних МВД подлетів, сказав, руки за спину, то есть за голову. І от мене задержали. Отобрали 2000 гривень, 2000 гривень. І газовий пістолет отобрали. Потім посадили, запакували в машину. У затриманих виявили предмет, схожий на газовий пістолет та ніж. За хуліганство чоловікам загрожує до 4 років позбавлення волі. Головною бідою будь-якої революції є те, що вона виносить на поверхню не тільки світлих та розумних людей, а часто пробуджує низькі інстинкти. Тому частиною національно-визвольної боротьби сьогодення є не тільки захист кордонів, а й захист власних громадян від різноманітних форм гопнічества, проти якого, власне, і був Майдан. Це все на сьогодні. До побачення.